Медики закликають жителів Кіровоградщини вакцинуватися від кору. Вірус швидко поширюється повітряно-крапельним шляхом і супроводжується ураженням дихальних шляхів та висипом. За статистикою минулого року в області щеплення від хвороби мало 96% населення. І хоча протягом останніх 3 років на території області випадків кору не зафіксовано, через внутрішню міграцію, викликану війною, лікарі не виключають повернення вірусу. Нагадаємо, епідемія кору в Україні спостерігалася у 2017-2019 роках. Тоді на вірус захворіло 115 тисяч людей. Що стосується вакцин, то на сьогоднішній день в Кіровоградській області є вакцини проти кору. Це комбінована вакцина кір-краснуха, епідемічний паротит бельгійського виробництва Priorix. Вакцина безкоштовна, вакцина безпечна. Вакцина є в закладах охорони здоров'я, в пунктах профілактичних щеплень. Враховуючи таку велику міграцію і внутрішньопереміщених осіб на території нашої області, ми не виключаємо завезення збудників інфекційних захворювань, в тому числі і кору, на територію області.